Кажуть, що не можна приготувати яєчню, не розбивши яйце. Але ми з цим абсолютно не згодні. Тому показуємо, як приготувати смачну яєчню і зберегти яйця від биття, а курочок від експлуатації. Нам знадобляться отакі продукти. Спочатку готуємо білок. В чашу блендера подрібнюємо тофу і трохи його перебиваємо. Заливаємо рослинним молоком, додаємо крохмаль і чорну сіль. Це така спеціальна вулканічна сіль, яка має схожий на яєчний смак. Вжухаємо все разом і білок готовий. Для жовтку перебиваємо моркву, додаємо до неї негостру гірчицю, рослинне молоко і перебиваємо. Під кінець спеції все та ж чорна сіль, куркума, харчові дріжджі і крохмаль. Перебиваємо все разом до однорідності, отака має бути консистенція. На дуже добре розігріту пательню з олією ложкою обережно викладаємо білок і розрівнюємо. На пів хвилини накриваємо кришкою, щоб вона прихопилась. І викладаємо зверху ложечкою жовток. Готуємо під кришкою до хрусткої скоринки. І от такий розкішний сніданок у нас виходить. Ви тільки гляньте на цю скоринку. Шах і мат не вегани. Ви всі чудово знаєте, звідки беруться яйця, і в цьому немає нічого апетитного. Інша справа – веганська яєчня. Ніжна, просто тане в роті. Золотистою скоринкою і пікантним жовтком. Це точно варто спробувати. Смачного!